Президент України Володимир Зеленський 10 лютого затвердив новий склад делегації України в Конгресі місцевих і регіональних влад Ради Європи. Серед делегатів – балтський міський голова Сергій Мазур. І це вже його друга каденція. До своєї роботи у складі української делегації ставиться відповідально, оскільки добре розуміє, наскільки важливою є місія представників України на європейському рівні. Сергій Сергійович, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, чим займається Палата Конгресу та, власне, які питання вирішує? Конгрес місцевих та регіональних рад Ради Європи – це орган публічного представництва країн, членів Ради Європи, куди входить 47 країн. Наша країна одна із перших вступила до даної міжнародної та європейської організації. До складу Конгресу місцевих та регіональних рад входить дві палати – це Палата регіонів та Палата місцевих рад. Якщо говорити в нашому розумінні, Палата місцевих рад – це представники органів місцевого самоврядування, це депутати міських, сільських, селищних та обласних рад, міські голови. Палата регіонів – це представники виконавчої гілки влади. В нашому розумінні це керівники або представники обласних державних адміністрацій. До основної компетенції даної світової організації входить представлення та моделювання і вирішення питань різного характеру. В першу чергу це інтерпретація хартії місцевого самоврядування, це принципи демократії, відкритості, прозорості та чесності, це принципи місцевого самоврядування, які інтегровані в чинне законодавство України з одного боку, з іншого боку, це вирішення, скажімо так, глобальних проблем, пов'язаних із світовою демократією, які стоять в принципі в основі і концепції ряду реформ, які сьогодні інтегруються через Європейський Союз. Відносно питання, на що впливає і яка є компетенція, я б охарактеризував би це напрямком тим, що як взагалі відбувається робота. Відбувається робота в постійних комітетах та в постійних представництвах. Якщо говорити за каденцію, де ми працювали період 16-20 року, в складі української делегації був досить великий спектр проблем. Основні з них, які ми сьогодні лобіювали і доносили до світової спільноти, перше, це війна з Російською Федерацією, це анексія Криму, це права та свободи громадян України на анексованих територіях, це питання, пов'язані із виключно місцевим самоврядуванням, це питання пов'язане із відкритістю і прозорістю виборів, це представництво членів Конгресу у всіх виборчих перегонах країн-членів Ради Європи і питання відстоювання місцевої демократії, відкритості, прозорості та чесності. Це питання пов'язані з правами та свободами людини, членів країн Ради Європи. Я вважаю, що в період 16-20 року українська делегація досить багато зробила для відстоювання загальнодержавних наших інтересів, прав та свобод. З точки зору, в тому числі, і донесення справжньої істинної позиції спільно з нашим Міністерством закордонних справ, спільно з нашим представництвом постійних в Раді Європи, питання, пов'язані з тим, що сьогодні відбувається в Україні. Це питання реформ, це питання децентралізації, це питання життя наших громадян і, саме головне, це питання війни, яку веде український народ, це питання анексії наших територій. За минулу каденцію, які вдалося вирішити питання і які результати маєте? Як відбувається робота в Конгресі? Це робота в постійних комісіях була, це робота в комунікаціях і представництвах країн-членів Ради Європи, і це питання вже в самих політичних групах, які наші члени делегації були закріплені. Робота будувалася таким чином, що відбувалося дискусійне обговорення і відстоювання інтересів України в комітетах та групах політичних. Після цього заносилося питання в великий вже зал, де були представлені всі делегати від країн-членів Конгресу. Потім обговорювався ряд питань під час пленарних засідань сесій, відбувалося голосування по тих інших рішеннях, і ці рішення вже виносилися як обов'язковими для виконання для Міністерства закордонних справ всіх країн-членів Ради Європи. Цим самим ми сьогодні інтегрували курс і доносили свою позицію, яка потім інтерпретовувалася в відповідні нормативно-правові акти країн-членів Ради Європи. Які питання плануєте підіймати та вирішувати в Конгресі цього разу із вашими колегами? Згідно чинного законодавства, кожних 5 років проводиться оновлення складу делегації. Я
озвучив свою позицію, ще раз її прокоментую. Я щиро вдячний керівництву України, я щиро вдячний президенту за таку високий мандат довіри, за оцінення наших результатів, в тому числі і результатів Балтської громади в процесі реформи децентралізації. Я щиро вдячний також і Асоціації міст України за клопотання та підтримку, де згідно указу президента була сформована делегація для представлення України в Конгресі місцевих та регіональних влад Ради Європи на 2021-2026 роки. Там формується делегація із різних принципів, які обумовлені вимогами для членів Конгресу. Це гендерний принцип, в першу чергу, представництво різних політичних партій, політичних груп, представників різних рівнів органів місцевого самоврядування. У нас є декілька міських голів з Одеської області. Я маю нагоду представляти наш регіон. І також є представники і виконавчі гілки влади. Ті завдання і задачі, які ми будемо відстоювати, я чітко розумію, що новий сьогодні політичний вектор, сьогодні нові задачі, які перед нами викладає суспільство, ті проблеми і принципи, які ми отримуємо сьогодні, ми будемо їх інтерпретувати під час засідання і роботи Конгресу. Буде сьогодні вже відпрацьовується, наскільки мені відомо, ряд питань для підготовки першої сесії з Міністерством закордонних справ, з представниками парламенту, з Офісом президента України, для того, щоб була сформована чітка узгоджувальна позиція, де ми будемо цю позицію вже інтерпретувати на європейському майданчику політичному, це в першу чергу такий політичний орган, і відстоювати інтереси українського народу та нашої країни. Пане Сергію, ви один із перших вступили в реформу децентралізації. За цим спостерігала не тільки наша громада, а й вся область, і також Україна. Тепер ви маєте досить вагомі результати, які помітні, які суттєві. Також вам вдалося реформувати і інші галузі Балтської ОТГ, такі як медична, реформа освіти. І нині ми всі спостерігаємо за тим, як ви з політика місцевого рівня перетворюєтесь на політика державного і навіть політика міжнародного рівня. І тепер ви представляєте Україну на такому європейському майданчику. Що особисто для вас це означає? Ну, в принципі, окрім довіри, яку сьогодні нам дають люди, і це для мене є основні ті обіцянки, які ми даємо і під час нашого повсякденного життя, і виконання посадових обов'язків міського голови і керівника громади. Це фундамент і основа тих процесів, які ми будемо робити. Довіра людей, яка повинна бути інтерпретована. Сьогодні є мандат довіри політичного керівництва країни, сьогодні є мандат довіри загальнодержавних інституцій, які ми будемо відпрацьовувати в рамках інтересів, в першу чергу, органів місцевого самоврядування, тому що місцеве самоврядування займає велику таку роль і нішу під час встановлення демократичних принципів. Бо, по суті, реформа децентралізації, і ви правильно сказали, ми одні з перших, хто в Україні в неї пішли, роль і задача заключається в тому, щоб все ж таки з центральних органів виконавчої влади передати на місця функції, можливості, повноваження і відповідальність для реалізації цих тисяч різних проблем локальних, сотень глобальних, які дуже багато років не вирішувалися, тому що була побудована вертикальна система управління. Сьогодні Україна продемонструвала, що це одна з найефективніших реформ, реформ передачі влади з центрального рівня на місцевий рівень, передаються повноваження, передається відповідальність, що саме головне, але поруч з цим від нашої ефективності, бажання і вміння ми маємо ті або інші показники, в більшості це позитивні показники, пов'язані із покращенням життя людей. І ті задачі, які ми ставимо перед собою, робити життя на території Балтської громади максимально комфортним для навчання, для лікування, для відпочинку, для бізнесу, ми намагаємося інтерпретувати. З одного боку, з іншого боку, це сьогодні є можливість уже достатньо на високому європейському рівні, в першу чергу, представляти наш регіон, представляти нашу громаду і, саме головне, представляти і лобіювати інтереси нашої країни з точки зору тих процесів, які в нас сьогодні відбуваються. Однозначно, основний принцип – це є наша суверенітет, наша незалежність і територіальна цілісність нашої країни, про що, як і останні роки, я так сподіваюся, і ще відповідний час, скільки в нас будуть продовжуватися процеси, пов'язані з анексією наших територій, ми будемо відстаювати дані питання для того, щоб вони інтегрувалися країнами світового рівня,
для відстоювання наших інтересів через санкції, через відповідні там квоти, через політичні рішення, і що в такому симбіозі, коли європейська спільнота підтримує інтереси українського народу і це реалізується рядом жорстких заходів до країни-агресора, цим самим відбудовується і пришвидшується, мені здається, наша незалежність. Тому що наші солдати, наші воїни воюють на одному фронті. Я чітко бачив, як відбувається дипломатична війна. І інколи вона не така приємна, не тільки зі зброєю, тому що дипломатична війна нашої країни, наших дипломатів, нашого керівництва країни, вона пов'язана з тим, щоб чітко вести вектор, пов'язаний з нашою незалежністю, територіальною цілісністю і суверенітетом. Мені здається, що це буде один із основних пріоритетів для пришвидшення нашої перемоги. Конгрес місцевих і регіональних влад Ради Європи є консультативним органом, який працює вже майже 25 років. Він представляє інтереси органів місцевих і регіональних влад 47 держав-членів Ради Європи. Відкриття 40-ї сесії в Страсбурзі має відбутися вже незабаром, 23 березня, за умови, що карантинні обмеження не внесуть своїх корективів.